Кидання на морози було непогано, Ковальчук, ні, мороз, мороз вставляє ногу, але Толі Сидоров, Ковальчук, ні. Ух та, удар, і це гол. Вельчук пробиває і влучає в нашого фотографа. Шиманець Матранчука не зміг прокинути і зараз до обіграш закидання вперед. Костіцин на пухту. Супрунюк на м'яч не ступив, він не вдалося, і зараз може бути вихід до Ковальчука. Сидорин, оп, це 3-1. Рахунок стає 3-1. Зараз буде нічия, то...